Так, дійсно, ми сьогодні провели, крім власне відкриття модульного містечка, ви, напевно, бачили, були і брали участь, що я вам дуже дякую, ще декілька нарад, які стосувалися, власне, питань ВПО і ветеранської політики в області. За власними спостереженнями, з якими я хочу з вами поділитися, я бачу, що цей напрямок, ми зараз говоримо про соціальне забезпечення власне важливих категорій з числа внутрішньопереміщених осіб, а також родин військовослужбовців, наших поранених, також полонених і зниклих безвісті, опрацьовується і є ефективно контрольованим. І я дякую за це пану Дмитру Луніну і колективу, тому що там працює багато людей. Я дякую громадам. Ми сьогодні обговорили вкрай важливі питання забезпечення житлом наших внутрішньопереміщених осіб, наших ветеранів. Ми говорили про працевлаштування, якими є шляхи, комунікація, а також що хоче бізнес, що хоче влада і головне, що хочуть наші люди, які інтегруються в громади, очікують допомоги і на неї розраховують. Ми провели засідання координаційного центру, який працює при ОВА, і це вже було шосте засідання за досить нетривалий час. Ми зараз кажемо від початку офіційного створення, це дуже інтенсивна робота, за що я ще раз кажу і дякую в тому числі заступнику голови ОВА, який є керівником координаційного центру. Ми побачили, якою важливою є напрямок власне співпраці між урядом, так, між ОВА, а також територіальними громадами. Ми побачили і намітили кроки щодо нашої підтримки на рівні міністерства, на рівні уряду. Ми зараз говоримо про об'єкти, до прикладу, так, які були визначені ОВА разом з громадами, як пріоритетні щодо реконструкції під соціальні гуртожитки, під тимчасове житло для наших ВПО. Таких об'єктів є всього більше 80, з них 13 є пріоритетних, які підготували усі необхідні документи в громадах, і це теж дуже важливо, проєктна кошторисна документація, фінансове обґрунтування і подали на власне фінансування. Два вже перемогли, 11 з 13, які є пріоритетними, ми взялися разом у співпраці з керівництвом ОВА знайти фінансування і до кінця року, принаймні, розуміння щодо реалізації цих проєктів. Це дуже важливо, і я хочу ще раз кажу, вкотре підкреслити ефективність такої співпраці. Якщо ми можемо порівняти з іншими областями, я сьогодні вже це говорила, і я хочу ще раз повторити, то Полтавщина є в трійці лідерів за реалізацію проєктів з працевлаштування, за реалізацію проєктів підтримки наших ВПО, а також Полтавщина є лідером у формуванні, я зараз кажу про ветеранську політику, формуванні управлінської вертикалі. Ось уже днями буде створено управління з питань ветеранської політики, куди війдуть люди, в тому числі з числа ветеранів, тобто це люди, які знають, які пройшли цей весь шлях і точно можуть допомогти рівний рівному, так? Точно можуть допомогти і досвідом, і прислужитися державі. І таке управління стане першим таким модельним, так? Це буде така типова модель, яку ми потім масштабуємо на всю Україну. Нам важливо, щоб саме ОВА в такий важкий час для держави був центром прийняття рішень, був відповідальним за політику держави, політику президента. Це дуже важливо, тому що ви, напевно, знаєте, президент активізує усі зусилля держави саме у сфері ветеранської політики. І ми, як члени уряду, парламент, як законодавча гілка влади, долучаємося кожен на своєму місці, щоб наші ветерани знали, до кого прийти, кому подзвонити, якщо у них є потреба в психологічній підтримці, якщо є потреба в адміністративній підтримці, так, не говорячи уже про матеріально-технічні або матеріально-побутові умови. Тому я вам щиро дякую, ще раз кажу, дякую Полтавщині за системну, це дуже важливо, системну щоденну роботу в даних напрямках ВПО і ветеранська політика. Дякую. Запитання.